Верховна Рада ратифікувала угоду щодо участі України в антипіратській операції «Океанський щит». Угода передбачає, що Україна надасть підтримку цій операції шляхом направлення національного контингенту у складі фрегата «Гетьман Сагайдачний», оснащеного вертольотом К-27 на борту та групу спеціального призначення для участі в операції тривалістю 90 днів на початковому етапі в другій половині 2013 року. Саму операцію планується провести в Аденській затоці. Як повідомлялось, міністр закордонних справ України Леонід Кажара наголосив на важливості співпраці України з НАТО на прикладі військово-морського фрегата «Гетьман Сагайдачний». Вже за кілька днів фрегат «Гетьман Сагайдачний» має вийти із Севастополя, щоб приєднатися до операції НАТО «Океанський щит» для боротьби з морським піратством в районі Африканського рогу та на Близькому Сході, зазначив Леонід Кажара.